капуста, яка у нас тут представлена, називається вона Green Magic. Давно відома капуста. Дуже багато людей в Україні її сіють, садять. На сьогоднішній день вона вже є перепощею. Тому що ця капуста є ранньою, що користують її на ранні посадки. Це одна із самих ранніх капуст в асортименті сакати, які представляємо ми в Україні. Вегетаційний період 65 днів після висадки посадки. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.